нам інформацію. Очікуване матеріально-технічне забезпечення, матеріально-технічна база, покращення, оновлення. Значить, на рік, на цей рік заплановано 48, майже 49 мільйонів. Профінансовано всього близько 5 мільйонів. Тут, правда, ви цифри дали за перше півріччя. Скажіть, будь ласка, а яка ситуація нинішня на 1.11? І чому? Чому ми маємо кошти, ми їх передбачили, а так активно використовуємо, що далі нікуди? Запустити те саме, що з дорогами. Значить, шановна Тетяна Васильівна, ви розумієте, що ми не можемо всі ті кошти, які зайшли до нас по субвенції, ми не можемо їх зразу витратити. Ми залишаємо якусь частину, в цьому році було залишено майже 6 мільйонів, для того у нас виникають різні форс-мажори. Апаратура стара, вона потребує ремонту, вона потребує переоснащення, тому ці кошти були залишені. То чекаємо сесію наступну, яка зробить перерозподіл цих коштів. З них частина йде на придбання хіміопрепаратів для онкодиспансеру. Я вважаю, що ви не дали повну відповідь, про що її майбутньому все-таки дати. Чому майже 5 мільйонів? За перше, ми використали всього близько 5 мільйонів. 10% і тих немає. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, я неодноразово ставила питання, знову сьогодні ставлю питання. Що ми будемо робити у області в зв'язку з тим, що у нас в половині райцентрів закриті пологові відділення, а обласного пологового будинку у нас як не було, немає і невідомо, коли він появиться. Ваше бачення? Тетяна Васильівна, ми вже з вами спілкуємось майже 2 роки з цього приводу. Ви знаєте, що ми зверталися і від обласної ради, і від обласної державної адміністрації до попереднього мера, до нинішнього мера міста Миколаєва. Нам відмовлено в тому, щоб передати в комунальну обласну власність третій пологовий будинок. Я з вами не погоджуюся, тому що це не так. І якщо у вас дійсно такі наміри, давайте зробіть нашу підтримку і депутатів. Як це так? Я би рада була заручитися вашою підтримкою. Я від цього не відмовляюсь. Але ви розумієте, нас жінки потребують допомоги вчора і сьогодні, а не через півроку, коли ми будемо виясняти, як кому передати цей пологовий будинок. Тому ви знаєте, що вже ремонт в тому обласному пологовому будинку на 20 ліжок, яке ми планували, завершено. Зараз ми чекаємо допомоги від обласної ради, обласної державної адміністрації в розмірі біля 12 мільйонів гривень на закупівлю апаратури для цього відділення.